Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися троє дівчаток та один хлопчик. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. У перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, п'ятеро дівчаток і два хлопчики. Повідомила акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сорок дітей учасників бойових дій на сході України з Тернопільщини сьогодні повертаються з відпочинку в Польщі. Про це повідомила головний спеціаліст сектору служби у справах дітей облдержадміністрації Тетяна Дуда. Відпочивали діти в таборі в місті Коржево з 31 липня. Це міжнародний наметовий табір. Окрім українських дітей, там також перебували діти з Білорусі, Німеччини, Польщі та інших країн Європи. В програмі табору були спортивні змагання, екскурсії, різноманітні конкурси, каже Тетяна Дуда. За її словами, діти з Тернопільщини відвідують цей табір четвертий рік поспіль. Зустрічати дітей з відпочинку будуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у вечірніх випусках новин. Товариська гра з міні-футболу між командою «Вставай сонце» та працівниками облдержадміністрації відбудеться сьогодні в Тернополі о 19-й годині. Про це повідомив капітан команди «Вставай сонце» Андрій Підлужний. За його словами, команди зіграють на стадіоні 11-ї школи. У нас дуже буде амбіційний і такий серйозний суперник, тому що це представники влади, це Тернопільська ОДА. Обласна держадміністрація. В них команда вже значно старша, тому що вони вже мають дуже величезний досвід, тому що в Тернополі багато відбувається різноманітних турнірів. Головний спеціаліст управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації Микола Бурий розповів про підготовку та склад їхньої команди. Наша команда складається з 10 чоловік, це переважно працівники обласної державної адміністрації і структурних підрозділів. Департамент соціального захисту населення, управління капітального будівництва, фізичної культури та спорту, ну і інших відділів. У нас є збірна команда обласної державної адміністрації, яка приймає участь не тільки в обласних, а ще й в всеукраїнських змаганнях. Ми ще вівторка тренуємося і безпосередньо готувалися до цього матчу на протязі останніх кількох тижнів. Результат в даному матчі не важливий. Тут головне проведення самого матчу. Нагадаю, це 9-та товариська гра команди «Вставай сонце». Ігри проходять для підтримки розвитку футболу в Тернопільській області, каже капітан команди «Вставай сонце» Андрій Підлужний. Минулого вівторка команда «Вставай сонце» перемогла гравців «Пластунів» із рахунком 7-5. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.